Усі 50 затриманих кримчан прийшли сьогодні до будівлі Верховного суду Росії, де розглядали апеляційну скаргу за вироком 4 кримським татарам, фігурантом першої бахчисарайської групи сфабрикованої справи «Хізбут Тахрір». Подробиці затримання далі. О 9:30 ранку Верховний суд Росії у Москві розпочав розгляд апеляційної скарги за вироком 4 кримським татарам, фігурантам першої бахчисарайської групи сфабрикованої справи «Хізбут Тахрір». Підтримати кримчан приїхали співвітчизники з окупованого півострова. Я утверждаю, і кожен із тут присутніх утверждає, що вони не причастні к тому, в чому їх обвиняють, вони не причастні ні в якому тероризмі. І більше того, на сьогоднішній момент з всього, що відбувається, тероризмом більше напоминає о тероризмі дії тих, хто причиняє ці страдання сім'ям, братів. У людей, які прийшли до суду, були плакати з написами «Припиніть репресії за національною і релігійною ознакою в Криму» та «Наші діти не терористи». Також на деяких були футболки з фотографіями фігурантів сфабрикованої справи «Хізбут Тахрір». Це не одиночні дитя. До будівлі суду прийшла російська активістка Віра Лаврешина. У неї був плакат з написом «Мусульмани – не терористи». Незабаром силовики попросили його прибрати. Ми прийшли підтримати кримсько-татарський народ. І ми теж себе відчуваємо частиною кримської солідарності. Ми дуже хочемо, щоб як можна скоріше Крим став свободним, тому що його превратили в воєнну базу, в тюрму народів для корінного населення, для українців. На цих кадрах ви бачите, як поліція почала затримувати кримчан біля будівлі суду. Їх заводять до автозаку. Всього силовики затримали 50 кримських татар. Приїхали два автобуси поліції вместе з поліцейськими. Поліцейські в мегафоні сказали, що дії людей около суду не согласовані і їх задержали 27 чоловік в один автобус і 18 в другий. Уже в автозаку затримані кримчани прочитали молитву. Очільник Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров назвав затримання черговою акцією залякування. Вони взяли знову тактику на устрашення. Вони хочуть просто надати урок і кримським татарам, і не лише кримським татарам. Думаємо, що їм присудять як мінімум грошові штрафи, а скоріш всього це буде адміністративне покарання у вигляді позбавлення свободи на якусь кількість діб.